На Львівщині ліфт розчавив двох чоловіків. Трагедія сталася на приватному підприємстві, де обидва працювали вантажниками. Подробиці знає Христина Гашенко. Село Бучали, за високим парканом, будівля приватного підприємства. Саме там загинули двоє працівників. У складському двоповерховому приміщенні внаслідок падіння вантажного ліфту загинуло двоє чоловіків 1996 та 1987 років народження. Місцеві рятувальники підняли вантажний ліфт і витягнули тіла двох загиблих. Попри трагедію, на території складу техніка працює. На підприємстві налаштовані агресивно. Говорити про те, що сталося тут, відмовляються. Я нічого не можу говорити, бо я не був там. Тим часом біля складу в чергу вишикувалися з десяток вантажівок. Ворота на підприємстві закриті на замок. На територію нікого не пускають. Вантажівки, які привозять та забирають будматеріали, стоять від самого ранку. Водії ваговозів про трагедію на складі чули. Втім, як саме загинули чоловіки, не знають. Хто з нами що буде говорити? Нас там не пускають. Телефоном представник керівництва фірми повідомив небагато. Загиблі чоловіки – жителі сусіднього району. В компанії працювали вантажниками понад рік. Вони працювали у нас, але зараз я більше якоїсь там додаткової інформації вам надати не можу. У поліції також поки що не розголошують версії, чому саме ліфт упав на людей. Місце трагедії нині під пильним наглядом. Вчора було прийнято рішення про виставлення охорони, збереження речових доказів, тобто до моменту, поки не завершиться експертизи, всі необхідні експертизи. Було виставлено охорону для того, щоб десь не могли вплинути з інших сторін. У поліції за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт відкрили кримінальне провадження. Якщо винних знайдуть, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, Львівська область.